США закликають своїх партнерів посилитись на Росію і тримати його доти, доки поведінка Кремля не зміниться на краще. Про позицію адміністрації президента США сповістила прес-секретар Білого дому Сара Сандерс. Безусловно, другие страны должны активизироваться. Мы выдворили 60 российских дипломатов, а другие страны по 4-5 человек. Мы считаем, что все должны активизироваться, принять дополнительные меры и усилить давление, чтобы поведение России изменилось к лучшему. Цей заклик став коментарем слів радника президента США з питань національної безпеки Герберта Макмастера. Россия нагло и неправдоподобно отрицает свои действия. И нам не удалось заставить Россию заплатить за это достаточную цену. И из-за этого самоуверенность Кремля растет. Россия применяет старые и новые формы агрессии с целью пошатнуть наши институты, основы международного мира и стабильности. И некоторые страны слишком долго закрывали глаза на эти угрозы. В Білому домі стверджують, США продовжують дотримуватися жорсткої позиції щодо Росії. Ми були жорсткими і в дальнейшем також намерені бути жорсткими в отношенні Росії. Ми просимо Росію змінити своє поведення і стати порядочним ігроком. Чотири найбільші залізничні профспілки Франції продовжують масштабну хвилю загальнонаціональних страйків. Усе почалося у вівторок із дводенного страйку працівників державної залізничної компанії SNCF. Подібні страйки обіцяють проводити кожні два дні з п'яти робочих протягом декількох місяців. Залізничники незадоволені планами президента Еммануеля Макрона лібералізувати галузь із метою зробити її більш конкурентоспроможною. Зараз працівники SNCF користуються великими привілеями. У них висока зарплатня, вони мають довічну гарантію працевлаштування, можуть раніше виходити на пенсію, безкоштовно їздять у потягах і мають дуже хороший соцпакет. Водночас борг SNCF перевищує 45 мільярдів євро. На компанію постійно скаржаться через погіршення обслуговування. Експерти кажуть, що ця серія страйків стане перевіркою Еммануеля Макрона на міцність. Якщо він відступить, то не зможе провести обіцяну трудову реформу. Профспілки теж відступати не збираються. Восени минулого року вони не змогли домогтися поступок від уряду, який почав проводити реформу ринку праці. Цього разу вони готуються стояти до кінця. Люди не должны забывать цель нашей борьбы. Они не должны забывать, ради чего мы боремся. Мы не боремся за то, как и когда бастовать. Мы боремся против железнодорожной реформы. Профспілки роблять ставку на те, що страйки викличуть невдоволення громадськості. І це вже відбувається. Але люди в основному поки не задоволені профспілками. Каждый год одно и то же. Нас берут в заложники. Я говорю правительству и надеюсь, оно нас услышит. Не идите на уступки, не ведите никаких переговоров. Каждый раз, когда профсоюзы добиваются того, чего хотят, страдаем больше всего мы, пассажиры. Привилегии ввели в то время, когда работа железнодорожников была очень тяжелой. Были угольные двигатели. Теперь работа на поездах комфортная. То есть сейчас не такие же условия, как столетия назад, когда разрабатывали правила. Як очікується, у загальнонаціональних страйках участь візьмуть працівники комунальних служб, енергетичного і газового секторів, а також противники лібералізації праці. Австралійські дослідники вважають, що вони на порозі відкриття ліків проти так званих супербактерій, які щорічно у світі вбивають майже 700 тисяч людей. Для бактерии это шоколадка, она не может это не съесть. Но на самом деле этот компонент отравлен. Как только они его съедают, то сразу погибают. Двічі на день 64-річний австралієць Брайан Бенгер заходить у душову, щоб закапати вниз токсичні краплі. Від хронічного гайморито він страждає вже кілька десятиліть. Переніс низку операцій. Нос постоянно забит, нужно в него закапывать. Бывают головные боли, не очень приятно. Бактерія, яка викликає його захворювання, стійка до антибіотиків. Таке спостерігається і в багатьох інших пацієнтів із геморитом. Дослідники планують випустити препарат у вигляді гелю. Ним будуть обробляти носові канали після операції. А їх в Австралії щорічно роблять приблизно 150 тисяч разів. Тестування на людях уже почалося. Тепер у них є надія на одужання. Не принимать постоянно антибиотики – это будет отлично. Якщо ліки допоможуть пацієнтам із геморитом, то їх можна буде адаптувати і під інші захворювання, викликані супербактеріями, такими як золотистий стафілокок. Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує, якщо не розробити ліків, то до 2050 року щорічно від супербактерій у світі буде вмирати близько 10 мільйонів людей.